16 червня в Україні відзначають День медичного працівника. Напередодні свого професійного свята колектив Славутицької міської лікарні зібрався в актовій залі свого медичного закладу, де приймали вітання від міського голови Юрія Фомічева та головного лікаря Олексія Ладежева. Цей день стосується всіх нас, починаючи з мене, з головного лікаря, і до прибиральника, тому що всі ми працюємо заради одного, щоб наші пацієнти ставали на ноги, ставали здоровішими і продовжували жити здоровими. Наприкінці минулого року я для себе прийняв таке відповідальне рішення. І скажу вам, що воно було непросте. Ми всі розуміли, що система змінюється. Вона не може бути тією, що була раніше. І враховуючи всі ці зміни, бачучи, що є підтримка зі сторони міської влади і впевнений у вашому професіоналізмі, у ваших силах, я прийняв для себе рішення, що ми будемо працювати разом. Я сподіваюся на те, що в майбутньому ми переживемо всі ці негаразди, і ця реформа коли-небудь закінчиться тим, що нам стане зручніше, комфортніше працювати, надавати якісніші послуги для населення. Я всіх вас дуже поважаю і сподіваюся, що ми разом ще пропрацюємо багато років. Перш за все, здоров'я, все інше буде добре. Я вас хочу привітати з великим духовним святом. Я не помилився, тому що людина, яка обрала професію в медицині, це людина з великою душею. По-іншому не може просто бути. На протязі всього життя ви нас супроводжуєте. Ви люди великої душі і професії дуже духовної. Я вам безмежно за це дякую і щиро вас вітаю з цим святом. Також слова вдячності прозвучали від кореспондента газети «Теледень Славутич» Вадима Івкіна та заступника міського голови Олександра Линкевича, які на собі нещодавно перевірили якість медичних послуг в місті. Дякую всім вам, дорогі мої. У мене чувство однакове чернігівським, славутським. Чому? І ті, і другі мене спасали. Последнє було, коли я попав на станцію 26-25 апреля, і оттуда мене привезли одразу з електрички на скорую сюди. Мене прийняли, хоч я чернігівський. Мені оказали допомогу, таку допомогу, що вечором, мабуть, мене бачили 26-го в ніч. Я знімав уже біля монумента. І 2-го числа мені вже зробили операцію. Юрій Фомічев вручив подяки від Славутицької міської ради, а також грамоти від депутата Верховної Ради Ярослава Москаленка. Привітати медиків завітали і вихованці Палацу дітей та молоді та учні дитячої школи мистецтв. Руки попробуйте, лікуєте кожен день, кашка, нежить і мігрень. Допоможете на світ малечі родитися і серцю старенькому. Рівно в грудях битися, дай вам Бог за це здоров'я. Самим не хворіти в радості й добрі. 100 років ще людям служити. Ми також долучаємося до теплих та щирих вітальних слів на адресу колективу лікарні. А від себе бажаємо вдячних пацієнтів, гідної заробітної плати та міцного здоров'я. Зі святом!